В цілому, станом на 15.10 в закладах загальної середньої освіти хворіють тільки 8 учнів. Ну, натомість 26 викладачів. Більша, сама велика кількість захворівших наших вчителів – це 7-ма школа. 7-ма школа на сьогоднішній день у нас переведена на дистанційне навчання на 2 тижні терміну. Всі інші загальноосвітні середні заклади працюють в штатному режимі. Єдине, прийнято рішення з 22 жовтня, 2 дні школи будуть деякі переведені так само на дистанційне навчання, а інші не будуть задіяні в навчальному процесі. Чому? Це наближається час виборів. На сьогоднішній день доступ, окрім викладачів та дітей, в школи всім заборонений, навіть батькам. Тому ми ж не будемо наражати наших дітлахів на небезпеку. І в ці дні, два дні, нам вони необхідні для того, щоб там виборчі комісії підготували все, що їм потрібно для дня виборів. Ну, а діти в цей час не відвідували навчальні заклади. Дивіться, 12.10 був лист Міносвіти, там, де вони рекомендували провести осінні канікули з 15 по 30 жовтня. У нас було прийнято рішення, що з 22-го на канікули у нас уходить 11-та школа, гімназія та перша початкова школа. Всі інші з 26 жовтня уходять на канікули на тиждень. Це так зроблено для того, щоб, звичайно, після 25-го числа, після дня виборів, поки буде проведена дезобработка навчальних закладів, там дітей вже не буде. Вони будуть всі на канікулах в цей час. Дошкілля працює в повному обсязі. В деяких садочках пару груп у нас закрито у зв'язку з хворобами груп. Садочки всі працюють повні. А позашкілля? Позашкілля на сьогоднішній день у нас все не працює. За виключенням індивідуальних занять. Тобто там, де масові гуртки, заняття, все заборонено на сьогоднішній день. Ми знаємо нашого сумну статистику по нашому місту, хоч ми і знаходимося на сьогоднішній день в помаранчевій зоні, але по цифрам, які ми отримаємо кожен день по підтвердженню захворюваності на коронавірус, ну, я б особисто сказав, що це вже червона зона. Дійсно, дуже багато хворіє людей. Тобто все одно всі заходи безпеки актуальними залишаються? Звичайно, звичайно, так все і залишається. Хочу особисто звернутися до батьків. В першу чергу, під час проведення осінніх канікул вся відповідальність за життя та здоров'я ваших дітлахів лежить в першу чергу на вас. Поки вони знаходяться в школі, ми вживаємо всіх заходів для того, щоб уберегти наших дітей від цієї пандемії. Поки вони будуть тиждень вдома, то, будь ласка, шановні, дивіться, де ваша дитина знаходиться, і щоб зайвий раз вона не контактувала з кимось іншим.